Так, глядачі з трибун вболівали за спортсмена в синьому кімоно хмельничанина Антона Марчука, одного з шести представників області в складі національної збірної, яка посіла перше командне місце на чемпіонаті світу з комбат-дзюдзюцу в Латвії. 19-річний хмельничанин, розповів, став другим серед дорослих в розділі самозахист. Було близько 15-16 учасників. Програв я тільки нашому представнику України. У нас в нашому виді спорту може приймати участь по два учасники від збірної у кожній категорії. І позаду залишив представників Азербайджану, Казахстану, Словакії, Латвії, Польщі, Індії також. Участь у чемпіонаті світу взяли 625 спортсменів із 32 країн, 100 з них – із України. 5 із 6 представників Хмельниччини виграли 13 медалей. 2 золотих, 5 срібних і 6 бронзових, розповів голова відокремленого підрозділу Федерації комбат-дзюдзюцу України в області, заслужений тренер України Олександр Марчук. Срібний призер змагань Антон Марчук, у скарбниці якого є понад сотню медалей, нагороду чемпіонату називає особливою. За нею стоїть дуже багато роботи, дуже багато поту, крові на тренуваннях прилетих, тому вона одна з найважливіших, напевно. Наступного дня після приїзду з Латвії срібний призер чемпіонату світу з комбат-дзюдзюцу прийшов до залу. Перерв у тренуваннях, зі слів Олександра Марчука, в спортсменів немає. Йому нема коли відпочивати, він сам розуміє, що йому треба тренуватись, працювати. І в нього по два, а то й по три тренування в день. Так що він же на такому рівні, що й не треба десь підганяти, заставляти, він же сам розуміє, що це йому треба в першу чергу. І зараз треба працювати, не зупинятись. Це ще не фінішна ціль, якої я досягнув. Ще дуже багато роботи попереду і дуже багато змагань, на які я мрію і ставлю цілі потрапити. Тому треба працювати, тренуватися по максимуму, скільки дозволяє організм, час. Тренер Антона Марчука говорить про мету, яку має його вихованець. Марчук Антон вже другий рік поспіль стає срібним призером чемпіонату світу серед дорослих. Він вже є майстром спорту України міжнародного класу. У нього зараз стоять другі завдання, у нього ціль стоїть – заслужений майстер спорту України. Ми йдемо до цього, ще залишилось трішки. Чемпіонат світу з комбат-дзюдзюцу, розповів Олександр Марчук, завершальні змагання цього року. Наступні почнуться з весни. Ярослава Антошевська, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельницький.